Відносно важливих моментів договорів оренди земельних ділянок варто зазначити про те, що кожен договір оренди земельної ділянки повинен відповідати і містити істотні умови. Істотними умовами договорів оренди є наявність кадастрового номера земельної ділянки. Відповідно, кадастрові номери зазначаються або в державних актах, які видавалися раніше, або відповідно у витязі з реєстру речових прав про реєстрацію права власності в відповідному реєстрі. Є, звичайно, на сьогоднішній день державні акти, які не містять кадастрового номеру, вони так можна назвати, є державними актами червоного кольору. Відповідно, після проведення певних дій, зокрема виготовлення технічної документації, для вказаних земельних ділянок також присвоюються кадастрові номери. Розмір орендної плати мінімальний і максимальний, визначений законодавством. Зокрема, законом України про оренду землі визначено, що орендна плата не може бути нижчою від 4% від нормативно-грошової оцінки і не може бути вищою 12% нормативно-грошової оцінки. Нормативно-грошова оцінка земельних ділянок може бути надана відділами Головного управління Держземкадастру у відповідній області. Крім того, істотною умовою договору оренди землі є строк його дії. Так само чинним законодавством визначено, що строк дії договору оренди земельної ділянки може бути мінімальний 7 років, і це визначено таким чином, щоб особа, яка взяла земельну ділянку в оренду, могла нею користуватися і відповідно отримати певний прибуток. І максимальний строк оренди на сьогоднішній день він встановлений 49 років. Крім того, варто зазначити, що при укладенні договорів оренди є моменти, на які варто звернути увагу особам, які надають свої земельні ділянки в оренду, зокрема орендодавці. Варто звернути увагу на наступні моменти. Те, що в типовій формі договору оренди землі, яка затверджена постановою Кабінету міністрів, визначено пункт 40, який говорить, що перехід права власності до іншого власника не є підставою для розірвання договору оренди. І відповідно так само реорганізація, ліквідація підприємства, установи, організації, відповідні права переходять і до неї відносно використання вказаної земельної ділянки. Крім того, на сьогоднішній день дуже часто виникають питання відносно того, що земельну ділянку ви надали в оренду для одного підприємства, установи, організації, а її використовує інший. В цій ситуації обов'язково зверніть увагу, що договір оренди земельної ділянки може містити пункт, яким передбачено, що передача земельної ділянки в суборенду не потребує погодження з орендодавцем. Крім того, варто звернути увагу на те, що дуже часто виникає така ситуація, що сторони хочуть розірвати договір достроково. Достроково договір можна розірвати за взаємною згодою сторін, тобто якщо одна і інша сторона не заперечують відносно розривання, і відповідно з інших підстав, які визначені законодавством, а також на підставі рішення суду. Відносно рішення суду, то відповідно сторона, яка не погоджується з умовами виконання договору, звертається до суду. Відносно орендодавця, які підстави для того, щоб розірвати договір оренди землі. Зокрема, таким може бути такою підставою, це невиплата орендної плати. Але в цій ситуації невиплата орендної плати має бути систематична і відповідно до судової практики, яка склалася на сьогоднішній день, систематична невиплата орендної плати має бути 3 і більше рази. Крім того, ще підставою для розірвання договору оренди землі може бути те, що підпис замість орендодавця поставив хтось інший. Можливо, близький родич або інша особа. І відповідно в цій ситуації в орендодавця є право на звернення до суду. В цій справі судовій обов'язково має бути призначена судово-почерпознавча експертиза, яка встановлює, чи підпис належить орендодавцю, чи не належить. Після прийняття рішення на користь орендодавця про те, що він дійсно не підписував такий договір, договір розривається і вважається розірваним.